пофічні, можна ваші? Я дам зараз клім. То що? Чому? Хто ви такі? Хто там розпиляється на депутатів? Для того, що жінка попитається в галерії там і так далі, щоб ми поступились тим же газом. Но знали о взаимоотношениях Лазаренко и Тимошенко, знали прекрасно все. Знали всех тех, кто занимался убийствами, знали, догадывались, знали, информации имели много. Поэтому, собственно говоря, видели, что происходит, видели, я предупреждал и Брагина в доме Евгения Щербаня о том, что не случайно первый вице-премьер сегодня назначен и интересуется тобой, просто не случайно. Як свідок я розумію, чого мене викликали сюди. Я вважаю причетність як Лазаренка, виконувача, так і замовника Тимошенка до вбивства мого колеги, мого товариша, мого однофамільця. Шановний суд, я би просив звернути увагу свідка на те, що нас його думки не цікавлять. Нас цікавить його знання фактів і обставин, а не його оцінки і його знання, і його припущення, на що я звертаю увагу. Не припущення. Знімає дану ситуацію. Тобто суд не цікавить, що після смерті дружини Євгена Щербаня було перераховано 2 мільйони доларів на рахунки сина Євгена Володимира Щербаня. Шановний суд, наскільки я розумію, ми розглядаємо питання по вбивству Євгена Щербаня. І ми з'ясовуємо зараз, у кого були мотиви вбити Євгена Щербаня. І переді мною стоїть свідок, син якого отримав 2 мільйони доларів на рахунки, з рахунків вбитої дружини Євгена Щербаня. Де саме ви перебували у Греції? Щоб мені легше іскати зробити? Де саме ви перебували у Греції, проводячи розмови по телефону з Греції? В державі Греції. Те, що відбувалося в державі тоді, після мого зняття, ну не дуже воно було і приємно і мені. І треба було десь заспокоїтись, сказати, що це відпочинок. Може, це і відпочинок був. Був в Греції, був у сестри, рідної сестри моєї дружини. Разом з дружиною. Адресу перебування ви пам'ятаєте? Він зрозуміло підтвердив, що впродовж цих 17 років, як і всі, до речі, свідки, він підтвердив, що жодного разу не говорив про те, що Тимошенко мала якусь дотичність до цього. І почав про це говорити лише зараз, у 2012 році. Зрозуміло, чому він почав це робити. Його син 54 або 57 номер в списку партії регіонів. Суддя вирішила побудувати, знаєте, китайський мур і не дати нам можливість це презентувати. При цьому ми все одно сказали те, що ми повинні були сказати. У нас є документи, які підтверджують той факт, що з рахунків загиблої дружини Євгена Щербаня через два дні після вбивства, тобто 5 листопада 1996 року, було перераховано на рахунки сина Володимира Щербаня, Артема Щербаня, 2 мільйони 122 тисячі 56 доларів Сполучених Штатів Америки.